Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Чоловік загинув у ДТП, яка сталася вчора близько 21 години у селі Нараїв Бережанського району. Там зіткнулися легковий і вантажний автомобілі. Від травм до приїзду медиків помер водій легківки, якому було 23 роки. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За її словами, цієї доби в області медики 304 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 98 осіб. У Тернополі було 131 виклик і до медзакладів доставили 40 людей. Сімнадцять дітей із Маріуполя протягом тижня у Тернополі навчатимуться знімати та монтувати фільми, працювати з IT-технологіями під час освітнього проєкту «У єдності майбутнє України», розповідає заступник директора технічного коледжу Ярослав Шевчук. До нас завітали сьогодні 17 студентів Маріупольського будівельного коледжу і директор, і заступник директора, які фактично будуть з 4 по 12 червня знаходитися в нашому навчальному закладі. Ми в рамках цього проекту хочемо залучити студентів і працівників Маріупольського будівельного коледжу до традицій, до культури, показати, що Схід і Захід – це є разом і в єдності майбутнє України. Вони будуть знайомитися із культурою, традиціями нашого краю. Вони будуть навчатися вдосконалювати IT-технології, іноземні мови. Ми підписали угоду з коледжем Санта-Фе, Сполучені Штати Америки, і цього разу будуть прослухані дві лекції в режимі онлайн із коледжу Санта-Фе, штат Флорида, Сполучені Штати Америки. Це є грант, соціальний проект, який є для того, щоб реабілітувати ту молодь, яка знаходиться в зоні бойових дій, і фактично асимілювати їх в українське суспільство. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі, у Скалі-Подільській, Борщові, селах Окопи, Білівці, Трубчин, Вигода, Боришківці з 9 до 17 години. У Гусятинському районі – у селах Козина, Білка, Ставки, Кокошинці з 9 до 17. У Збарацькому районі – у селі Малий Глубичок з 9 до 13. У селах Кухаруки, Королюки, Серединці з 9 до 17. У Зборівському районі – у селах Бзовиця, Мшанець з 10 до 17. У Кременецькому районі – у містах Почаїв-Кременець, у селі Богданівка та на хуторі Бондарі з 10 до 16. У Лановецькому районі – у селі Чайчинці з 9 до 17. У Монастириському районі – у селі Огорожанка та на хуторі Зруб з 9 до 17. У Підгаєцькому районі, в селах Юстинівка та Завалів – з 9 до 17. У Тернопільському районі, у селі Миролюбівка – до 24 години. У Тернополі на вулиці Київська – 4, 10, 12, Лекого – 14 – з 9 до 13 години. У Чортківському районі, в селах Біла, Росухач, Товстеньке та у Чорткові – з 8 до 17. У Шумському районі, у селах Матвіївці, Вовківці, Великі Садки – з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Фінальні поєдинки з футбольного турніру «Чемпіон Кап» відбудуться сьогодні на тренувальній базі футбольного клубу «Нива» Тернопіль. Змагання розпочалися 3 червня. Участь у них беруть команди з Тернополя, Черткова, Бережан, Івано-Франківська, Хмельницького та Смиги. Стартанули перші з 2010 року, 3-5 червня, сьогодні фінальна частина. До нас вітало 12 команд дитячих, як з Івано-Франківська, Хмельницька, Тернопільської області, Рівненської області. Наші друзі, партнери, якими ми завжди комунікуємо, коли ми не до них їздимо, вони до нас. Протягом 3 днів на спортивній базі Ниви, що знаходиться на Ватрі, відбуваються ігри. Діти показують, тобто вже кінець навчального року показує те, що на кінець року вони здобули свої навички, свої вміння. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами у наступному випуску о 8:30.